Вітаю! Новини на відкритому. У студії для вас працює Юлія Демченко. Сьогодні понеділок, 8 березня, свято весни та краси. І сьогодні наш випуск присвячений жінкам, які підкорюють свою красою, розумом та силою духу. Тисячі квіткових букетів отримали сьогодні дніпрянки. Вже четвертий рік поспіль у Міжнародний жіночий день на вулицях Дніпра дарують квіти. Можливість навчатися в університеті, брати участь у виборах, обирати професію та навіть носити брюки, як жінки виборювали право на гендерну рівність. Не просто танцювати, а відчувати. Рухи, дотики, життя – усе це можливо під час контактної імпровізації. У сучасного напрямку хореографії серед шанувальників переважно жінки. Вони ламають шаблони, як почуваються чоловіки у стереотипно жіночих професіях, а жінки – у професіях чоловічих. І тепер про це та інше більш детально. 12% жінок не чекають від чоловіків ніяких подарунків, крім турботи та уваги. Про це свідчать результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. Однак понад 20% жінок у подарунок на 8 березня хотіли б отримати квіти. Якими букетами можуть здивувати чоловіки своїх коханих та в яку копійку їм це обійдеться, дізнавалася наша Вікторія Вахрушина. Леокодендрон анторіум ранункулюс – це зовсім не лайливі слова, а назви прекрасних витворів природи – запашних квітів. Сьогодні ж гарний букет – це не просто обережно складений оберемок улюблених квітів, а ціла композиція, яка відображає останні тренди флористики. Тож, які квіти обрати та як здивувати своїх жінок на свято – зараз дізнаємося. Напередодні свята весни у флористки Юлії чимало роботи. Каже, чоловіки замовляють квіти коханим, рідним та колегам. Традиційно обирають тюльпани і мімози. Однак є й ті, хто не боїться експериментувати. Головне, говорить дівчина, правильно квіти скомбінувати. Не потрібно ставити в букет якісь супернежні і супержорсткі стеблі. Наприклад, там роза і тюльпан, вони взагалі протиположні, як по мені. Весенній такий цвіток легкий, його хочеться доповнити там, тими ж ранункулюсами або гіацинтами. А роза, вона така вже в більш жорсткі букети йде. Ціни на традиційні 8-березневі букети стартують від 300 гривень. А ось за нестандартні доведеться викласти з гаманця. Можна зібрати композицію на кілька тисяч гривень. Ми зробили букет, в якому у нас є протея, є антуріуми, от вони, є ранункулюси, є два види евкаліпта і також листя салави. Актуальний тренд – букети незвичні або подарункові бокси. Вміст може бути різним. З квітами гармонують цукати, горіхи та солодощі. Такі композиції не тільки радують око, ними можна й посмакувати. Коштує такий букет від 250 гривень до 3 тисяч. Ми беремо секатор, з допомогою нього ми обрізаємо на потрібну нам висоту цвіточок і акуратно поставляємо композицію. Добавляємо в нашу композицію евкаліпт і сухоцвіт. Альтернатива букетам – квіти у горщику або ж флораріуми. Стартова їх ціна – 400 гривень. Дуже популярні ось такі композиції, називаються флораріуми. Ми можемо використовувати будь-який цвіточок, це може бути кактус, або ж декоративно-лиственний, звичайний. Украшена красиво декоративними камнями і в такій формі. Порадувати коханих жінок можна і солодким боксом, зокрема полуничкою в шоколаді. Ціни на такі композиції від 5000 гривень. Оформити такий подарунок можна і в букет. Із чого, собственно, состоїть коробочка клубники в шоколаді? Із клубники, бельгійського натурального шоколаду і, собственно, інгредієнтів. Шоколад, апельсиновий шоколад, фісташка, сублімірована малина і так далі. Тобто всі інгредієнти доступні, понятні і, найголовніше, натуральні, без емульгаторів і пальмового масла. Ми запитали, якими квітами зазвичай дивують чоловіки своїх жінок на 8 березня. Тюльпани вже заїжджені, так сказати, рози, що так готово. Традиционно живые цветы дарят. Это что-то уже новая какая-то тенденция. Может, не все к ней готовы. Скажем, моя жена больше любит живые цветы. Цветочек в горшке – это же вечная зелень в комнате, поэтому вечная весна. Женщина – вечная весна в сердце, а цветочек – вечная весна в квартире. У будь-якому випадку букет додає емоцій, підкреслює щирість та дарує відчуття сюрпризу. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».
Тисячі квіткових букетів отримали сьогодні дніпрянки. Вже четвертий рік поспіль у Міжнародний жіночий день на вулицях Дніпра роздають квіти. Акція проводиться за ініціативи міського голови Бориса Філатова. Цього разу намети з квітами і листівками встановили у різних районах міста. Загалом підготували 8 тисяч букетів тюльпанів. Для багатьох городянок це стало приємною несподіванкою. Вони отримали букети просто під час прогулянки. Жінки поділилися своїми враженнями та емоціями. Дуже приємно. Не завжди проводять якісь акції, якісь там поздравлення, тому дуже подобалося. Дуже велике спасибо. Я сама живу. Мене там по телефону поздравляли, але це все-таки приємно. Було приємно, що є така організація, що мальчики дарять квіти всім жінкам в цей праздник. Можливість навчатися в університеті, брати участь у виборах, обирати професію, залишати своє прізвище після заміжжя та навіть носити брюки. Ще 100 років тому жінки були позбавлені усіх цих та багатьох інших можливостей. І завдячувати такому прогресу та змінам у статусі жінки ми маємо активісткам, які багато століть виборювали право на гендерну рівність. Історія свята жіночності та краси почалася ще у 1857 році. 8 березня працюючі жінки Нью-Йорка вийшли на демонстрацію. Вимагали рівної з чоловіками зарплати та зменшення робочих годин. Акцію назвали «Маршем порожніх кастрюль». Після неї в всьому світі почали з'являтися жіночі профспілки, а дівчат стали приймати в університети. Мы боремся за время, когда каждая маленькая девочка, пришедшая в этот мир, будет иметь равные права со своими братьями. Не надо недооценивать силу женщины в выборе своей судьбы. Офіційно Міжнародний жіночий день виник у 1910 році. Його ініціювала суфражистка Клара Цеткін. Але не як свято, а як день, коли жінки могли б збиратися на мітинги і розповідати про свої проблеми. Проте у Радянському Союзі, розповідає історик Ігор Кочергін, ідею свята перевернули до гори дригом. Жінок прав не було в Совєтському Союзі. Відповідно, Совєтський Союз не міг допустити, щоб жінки боролися за свої права. Тому вони придумали цей день. І весь рік жінка мала терпіти, працювати тяжко, так? Мало того, що діти, сім'я, а ще й робота. А от один раз на рік можна було згадати жінок, подарувати їм листівочку вітальну, квіти, там, цукерочки. Засновниця громадського руху «Гендерстрім» у Дніпрі Ольга Полякова каже, особисто для неї 8 березня – це ще більше роботи, семінарів та громадських заходів. Адже, каже, важливо нагадувати і жінкам, і чоловікам, що боротьба за рівність статей триває. І досі. У професійній, політичній, науковій, соціальній сферах та навіть у власному домі. На плечі жінок стає більше домашньої роботи, обслуговування емоційне, психологічне всіх членів родини. Тому в більшості, поділяючи питання на жіночу чи чоловічу роботу, це випадає на жінок. І треба підтримувати жінок, розділяти разом цю хатню роботу, навчання дітей. Це теж потребує дуже великих ресурсів, часу і своїх особистих внесень. Тому найкращий подарунок продовжує допомога та підтримка. Однак це зовсім не означає, що жінок не можна вітати та дарувати їм квіти, додає голова громадської організації пані патронеса Ганна Карпеченкова. Але важливо робити це правильно. Ви можете подарувати квіти і проговорити, і вкласти в це якби думку, свої дії, наміри про те, що ви дбаєте про рівні права жінок і чоловіків. Будь ласка, даруйте. Це для нас якби чудова нагода поговорити з нашими дітьми про взагалі про історію, так? Тому що насправді трошечки часу пройшло. Не так багато, менше 100 років, як жінки почали якби голосувати, приймати участь у виборах, так? Трошки більше 100 років пройшло від того моменту, як в деяких країнах світу жінки перестали бути власністю чоловіків. Тож, каже, 8 березня – нагода осмислити, чому українські жінки змушені відстоювати свої права й досі. Новий фокус у підході до Міжнародного дня – індикатор руху країни до зрілого європейського суспільства. Інна Таранець, Ярослав Засоба, Олександр Вірнігоров, Open News, телеканал «Відкритий».
У Дніпрі зо 30 городян вийшли на мітинг під назвою «Перевернутий борщ». Учасники акції скандували квіти клумбам, жінкам – права. У такий спосіб і жінки, і чоловіки наголошували на гендерній рівності. Привертали увагу до проблем домашнього насилля, нерівної заробітної плати, сексизму та сексуалізації жінки. Крім Дніпра, подібні мітинги відбулися і в інших містах України. Зокрема, Києві, Львові, Одесі, Запоріжжі, Ужгороді, Харкові, Херсоні, Хмельницькому та Чернівцях. Чому акція називається «Перекинутий борщ»? Тому що борщ – це таке сакральна така страва, і ми будемо розливати його на, власне, листівки оці, традиційні листівки там, про весну, ніжність, жіночність. А ми таким чином демонструємо свою позицію щодо цього дня. Ми хочемо повернути цьому дню його першочергове значення. Це день боротьби за права жінок. Як і по всій Україні, і в Дніпрі теж проблема домашнього насилля, яка не рішена, тому що вроді конвенцію Стамбульську ми підписували, а ратифіцировати її ніхто не збирається. Якщо б жінки були захищені законом, гораздо менше було б случаїв смертей і так далі. Я вважаю проблему домашнього насилля, сексуалізації, сексуального насилля жінок дуже важливою. Вони ламають шаблони. Вважається, що від сексизму в різних сферах потерпають жінки. Проте гендерні стереотипи шкодять і чоловікам, зазначають експерти. Ми вирішили з'ясувати, як почувають себе чоловіки в стереотипно жіночих професіях. Ми знайшли тих, хто щасливий у своєму покликанні. І доводить, професіоналізм не залежить від статі. Одне відділення в області, яке займається такими дітками. Підемо, я вам зараз все покажу. Нагодувати кожні 3 години, перевірити вологість і температуру, провести інгаляції та зробити необхідні ін'єкції. Життя недоношених малюків у цьому відділенні залежить від Максима та його колег. 36,8, да. Це нормальна температура, да. Дитинка знаходиться в кувезі, тут підтримується задана температура, підтримується вологість. За цим всім наглядаємо. Взагалі-то, каже Максим, хотів стати фельдшером, як батько. А вийшло так, що став медбратом. Спочатку у дитячій реанімації, потім у відділенні неонатології Центру матері та дитини імені Руднєва. Єдиним, до речі, медбратом на всю лікарню. У своїй професії, зізнається, щасливий. Вже 18 років. Ти бачиш, в якому стані поступає дитинка, ти бачиш, як вона розвивається, ти бачиш результат на протязі всього лікування, що є результат і... Навірно, найбільша благодарність – це коли приходить дитинка потім через декілька років і каже спасибі. Коли після школи друзі пішли у зварювальники та слюсарі, він пішов у закрійники. Після служби в армії – у кравці. А через кілька десятків років Дмитро Борисенко – дизайнер з власним брендом жіночого одягу. Станьте, будь ласка, боком. Так, длина рукава 56. Шити та строчити цьому навчив своїх помічниць, бо самому більше до вподоби творити, малювати та кроїти. І не лише для власної марки. Та як не вистачає рук, той сам сідає за швацьку машинку. Приходиться і мені працювати. Хоча моя робота – кроїти, займатися дизайном, всім чим угодно. Но не пошивом. Його смаку та вмінню створити зі шматку тканини річ довіряють клієнтки. Мілочі, вони грають велику роль. Та ж там витачка, все, що відбувається, талія, да, це все видно намного краще чоловіку, ніж жінці. Вони краще шиють, краще відносяться. Сам же майстер стверджує, свою місію вбачає в тому, щоб розкрити в жінці красу. Вік, вага та тип фігури не мають значення. Для цього, наприклад, створив лінію одягу і для пишної краси. Я, як дизайнер одежди, я не можу повлиять на фізичні дані людини, але я можу одягти людину так, щоб вона не комплексувала по цьому поводу. Проблема гендерної рівності у професіях лежить в історичному аспекті, коли ролі жінки та чоловіка були чітко розподілені. Сьогодні, кажуть експерти, прогрес таки спостерігається. Швидше у Європі та Америці, а от в Україні повільніше. Статистика свідчить, відмінність між оплатою праці на однакових посадах 26% на користь чоловіків. Сучасний бізнес, який прогресивний бізнес, він старається цей вопрос розмити. Звісно, там бувають запроси, не знаю, у руководителя, коли він приходить там в HR-команду, говорить, знайдіть мені, будь ласка, дівчинку.
И тогда это задача специалиста уже конкретно подсказать самому руководителю информацию о том, что как бы, вопрос не в самой девочке либо в мальчике, а вопрос больше в наборе компетенций. Давно уже назрело, перезрело изменение в трудовом законодательстве относительно более гибких форм занятости. Это даст больше шансов, возможностей в выборе профессии. І крім того, обов'язково робота зі стереотипами. Головне, кажуть наші герої, аби це розуміти не лише раз на рік до свята, ламали стереотипи щодня. Тим самим показували гарний приклад іншим. Тоді немає значення, яке обличчя у твоєї професії. Руслана Козиряцька, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Дами без проблем освоюють і професії, які до недавнього вважалися суто чоловічими, встигаючи при цьому і кар'єру будувати, і про сім'ю піклуватися. Про те, чому жінки обирають незвичну для них роботу, знає Дар'я Пшенична. Практичне відпрацювання навичок, військово-медична та вогнева підготовки – рукопашний бій. Саме цьому пані Тетяна навчає військовослужбовців. Вже шостий рік вона щодня перетворюється із люблячої матусі та турботливої дружини у серйозного та відповідального інструктора. Характер трішки змінився, тому що, ну, як не є з чоловіками працювати, все одно це все одно по-своєму, тому… Так, трошки приходиться закалятися, скажімо так, щоб можна було працювати в чоловічому колективі. Працюючи переважно із чоловіками, каже, дискримінації не відчуває. Навпаки, лише підтримка. І на своєму досвіді доводить, що жінки ладні впоратися із будь-якою роботою. Інколи навіть краще за чоловіків. Жінки, мабуть, більш витривалі, стресостійкі, тобто вони... Можливо, за рахунок того, що це жінка, в них трішки друге розуміння. А ось ця дівчина в погонах – патрульна Дніпра. Щодня вона патрулює вулиці міста та слідкує за порядком на дорогах. Ще 5 років тому без вагань прийшла на службу. Переконана, поліція – її покликання. Я ніколи не хотіла, щоб це була просто звичайна робота. До поліції я пішла в 2015 році у дуже складний для нашої держави період. Мені хотілося приносити користь своєму місту та своїй країні. У цій роботі доводиться долати різні складнощі служби, ділиться Анжеліка. Інколи навіть ризикувати життям. Головне – навчитися розрізняти робоче життя від особистого. Перш за все, не потрібно труднощі, якісь ситуації, що відбуваються на роботі, як сказати, приносити додому. І тоді ти вдома залишаєшся звичайною жінкою, а на роботі ти офіцер поліції. А на цю жінку всі реагують по-різному. Хтось дивується, а хтось напружується. А все тому, що ця блондинка – кермувальниця дніпровської маршрутки. Вона так подошла, жінка. Ні, я не їду. Ну, не їдеш і не їдеш, я якось нормально відношусь до цього. А взагалі, очень, практически каждый выходит с машины. Спасибо большое, спасибо огромное. За кермо маршрутка автоледі Світлана вже майже 8 років. Окрім управління автомобілем, на її жіночі плечі випадає і його обслуговування. Та не дивлячись на це, роботу свою обожнює. І без постійного руху не уявляє свого життя. Мені моя робота дуже подобається. Мне это самое все равно, даже если пробки, даже если что, приехала, отдохнула, чуть-чуть тебя попустила и все, и ты опять едешь, и ты, у тебя опять все красиво, все хорошо. Ось так жінки на власному прикладі доводять, у 21 столітті можливо все. Головне – йти за своєю мрією повз усі гендерні стереотипи та робити свою роботу з любов'ю. Жодного разу не пожалкувала за зроблений вибір. Як на своєму місці. Прежде всего, робота должна нравиться. Вона мені нравиться. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Жінку на місяць Національне управління з аеронавтики і дослідження космічного простору США має на меті протягом найближчих 10 років висадити на місяць першу жінку. Місія планується у межах програми «Артеміда». Її учасниками стануть 9 жінок і 9 чоловіків. Жінки пройшли довгий шлях, і вони зможуть піти ще далі, якщо зможуть ступити на природний супутник Землі, переконані в НАСА. Вивчення місяця дозволить робити наукові відкриття.
Весна – найкращий час, аби розвантажити організм і оновитися після зими. У цьому допоможе збалансований раціон харчування. Весняне меню має бути легким і вітамінним, наголошує дієтологиня Дар'я Левих. Каже, варто відмовитися від булочок, пиріжків, білого хліба, жирної їжі, кетчупів, майонезу, цукерок, ковбаси, смажених страв, а краще включити більше фруктів та овочів. У них багато фолієвої кислоти, вітаміну С, бета-каротину. Ще одне джерело вітамінів – зелень. Аби позбутися весняної млявості, мінімізуйте в меню тваринні жири, а збільшіть рослинні. Корисно додавати до страв волоський горіх, насіння гарбуза, а якщо віддаєте перевагу льону, то краще його перемолоти безпосередньо перед вживанням. Лен, прежде всего, это источник тех же витаминов группы В, особенно витамина В1 в нем очень много. Кроме этого, там содержится магний, фосфор, железо, медь, цинк, селен. Это то, что необходимо нашему иммунитету очень сильно. Кроме этого, там есть незаменимые аминокислоты. Кроме этого, там есть токоферолы, да, это витамин Е, который защищает нашу кожу. Кроме этого, это холин. Холин защищает клетки печени от негативного влияния там, токсинов, алкоголя и так далее. Кроме этого, помогает клеткам мозга, да, улучшать свою функцию. Не просто танцювати, а відчувати рухи, дотики, життя. Усе це можливо під час контактної імпровізації. Танцю, що вчить відчувати партнера, виражати емоції та підходити до кожного руху творчо. Контактна імпровізація – новий напрямок сучасної хореографії. Серед її шанувальників – переважно жінки. Секретами своєї творчості дніпровські танцівниці поділилися з нашою знімальною групою. Танцюйте та експериментуйте. Жодних правил та обмежень, лише творчість і емоції. Усе це контактна імпровізація. Кілька років займається такою хореографією Анела Коновалова. Зараз вона вже має послідовників. Без чувствування, коли я тільки концентрируюсь на техніці, це убирається слово імпровізація. Забути про проблеми, пережити негативні емоції та радісні моменти життя за допомогою танцю вдається і Ользі Відішевій. Останні 14 років вона захоплюється хореографією і знайшла себе саме у контактній імпровізації. У Києві, каже, шанувальників такого танцю більше, ніж у Дніпрі. Утім, дніпрянок, бажаючих самовиражатися таким чином, останнім часом більше. Жінчин в танці більше, ніж мужчин, і це просто якась обикновенна тенденція нашого світу. Контактна імпровізація приваблює жінок своєю універсальністю. Для того, щоб висловити свої емоції, не треба ані фізичної підготовки, ані володіння хореографічною технікою. Аматори знаходять у цьому різновиді танцю розраду, каже Анна. Профессионалы – можливість постійно вдосконалюватися. Контактная импровизация дает возможность, не теряя себя, своих красивых этих линий, никто не говорит, забудь, что ты учил там столько-то лет и ничего не делай. То есть ты продолжаешь себя выражать, но при этом ты учишься, что можно здесь не только ручку это вытянуть до предела, а ты можешь ее как-то рвануть, если это сейчас в данном моменте актуально, и выиграет контакт. Поэтому человек уже может посмотреть на себя со стороны вот так, вот так и вот так. Танцівниці стверджують, такий танець допоможе краще зрозуміти себе та розгледіти найкращі риси. Контактний призит, або просто імпровізація, бо сильно їх навіть не розділяла. Вона якраз допоможе зрозуміти ізюм свій, свою сочність, свою унікальність. Якщо ви щасливі чи не дуже, якщо шукаєте себе або вже знайшли, танцюйте. Комусь допомагають пробудити чутливість латиноамериканські танці, когось надихають бальні чи народні, а когось – контактна імпровізація. Головне – робити це з любов'ю. Тоді хореографія зможе відкрити для вас безмежний світ творчості, нові можливості та відчуття. Юлія Демченко, Олександр Вернигоров, OpenNews, телеканал «Відкритий». Її величність жінка. До 8 березня «Укрпошта» презентувала серію поштових марок у стилі ню. Поштовики кажуть, вони дуже популярні за кордоном. І нарешті вишукано пікантна філателістична продукція з'явилася і у вітчизняних відділеннях зв'язку. У першій серії лише дві марки. Тираж кожної – 130 тисяч примірників. До кожної марки також випустили конверти, на яких розмістили інші картини художників, чиї роботи обрали для серії «Ню». Цей перший випуск презентують дві поштові марки. Це робота класика Тараса Григоровича
Шевченко, Аделіска, написана в 1840 році в Петербурзі, яка нині зберігається в Національному музеї Тараса Шевченка. І друга робота – це робота нашого сучасника Андрія Чебикіна, художника-графіка, лауреата Шевченківської премії. Робота називається «Енергія-2», написана в 1991 році, і вона теж зберігається в Києві в Національному художньому музеї. Спокусити легко, складніше втримати увагу, кажуть тренери зі стосунків. Чоловіки дійсно спершу звертають увагу на зовнішність, гарне волосся, фігуру і аромат жінки. Однак, якщо ви будете поводитися як більшість його подружок, серйозних стосунків від чоловіка не чекайте. Найголовніше – нічого не просити і тим більше не вимагати вже на першому побаченні. Будьте загадковою, приязною, не бійтеся проявляти ініціативу та відрізнятися від інших. Покличте першою на побачення або просто побажайте доброго ранку чи добраніч в смс. Доброе утро, спокойной ночи. То есть это в голове у него будет ассоциироваться с ней. Этого практически никто не делает. А это отношение. Ноль инвестиций, ноль вложений. Ничего. Та культура. Таким образом, она показывает, что он ей симпатичен, как мужчина. То есть банально. Это очень приятно. Хоча б в таких от елементарних вещах. Такими були новини на цю годину. Нехай кожен ваш день буде наповнений позитивними враженнями, приємними відкриттями і добрими справами. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. А я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим і нехай щастить!